Голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Куцей заявив, що роботи з евакуації затонулого танкера «Делфі» з пляжу «Дельфін» в Одесі ведуться відповідно до затвердженого президентом України графіку. Чиновник зазначив, зокрема, що вже на початку наступного тижня має завершитися відкачування води з судна, після чого можна буде підвести понтони. Це дозволить поставити танкер на так званий рівний кіль для подальшої евакуації. Що ж стосується шкоди екології в розмірі 15 тисяч доларів, то, за словами Куцого, ця сума є лише попередньою. Нагадаємо, що ліквідація «Делфі» з одеського пляжу повинна завершитися до 20 липня. Займається цим найнята судновласником компанія, яка, однак, уже попросила продовжити терміни до 1 серпня. На сьогоднішній день всі роботи ведуться згідно графіку та плану. На наступний тиждень у судновласника заплановані такі види робіт. По-перше, це завершення перекачки води, яка знаходиться всередині судна. Після цього встановлення понтонів під судном, які мають придати плавучість танкеру. І останній підготовчий такий етап – це перевернути судно на рівний кіль, для того, щоб можна було виконувати подальші роботи з прибирання та буксирування цього судна із акваторії пляжу «Дельфін».